Вітаю, друзі! Ну що, останнім часом я спостерігаю, що кількість проблем у держави стає все більше і більше, а вирішити їх керівництво країни не може. Не може і відверто навіть не намагається. Чому? Тому що некомпетентність і невігластво, на жаль, грають з ними поганий жарт. Люди, які готувалися 100% не до державницької роботи, сьогодні керують країною. Я взагалі помітив цікавий момент. Спіймав себе на думці, що країною керують клуб веселих і кмітливих. Так, клуб веселих і кмітливих. Ну, дивіться, Зеленський президент, і він з клубу веселих і кмітливих грав у Маслякова в Москві. Стефанчук, спікер Верховної Ради, теж з клубу веселих і кмітливих, навіть Арахамія, голова «Слуг» в Верховній Раді, теж прийшов з клубу веселих і кмітливих. Але щось не дуже весело, правда? Єдине виключення, до речі, в цій компашці – це прем'єр-міністр Свериденко. Вона зі стюардес Єрмака. Так тому чому дивуватися, що країна в такій ситуації? І чому дивуватися, що у України такі результати? Те, що країна стоїть попри все, це не заслуга шоуменів, а всупереч їх травневим шашликам, двушці на Москву, Міндічгейту, відсутністю 3000 ракет за 25-й рік, зірваної мобілізації та всього іншого. І країна, до речі, вистоїть. Головне, щоб висновки були зроблені. А поки я бачу, що просто атакується українська мрія стати частиною Європи. А ще атакуються антикорупційні органи. І от тут про це треба говорити. Ніколи ж такого не було, правда? І знову сталося. У квартирі керівника одного з підрозділів НАБУ виявили прослушку. Бюро заявляє про причетність Служби безпеки України. І всі розуміють, що без команди Офісу президента співробітники СБУ на таке б ніколи не пішли і такого б не зробили. Цікаво, хто ж дав команду це робити? Мабуть, треба запитати Володимира Зеленського, але він поки що не знайшов навіть відповіді на запитання, хто ж такий Вова, для якого будують квартиру, дім, вірніше, в династії, тому не впевнений, що зможе і на це відповісти. До речі, він досі не відповів, а хто ж з Офісу президента дав команду ДЗНД СБУ слідкувати за журналістами Бігус.Інфо. А ще хто давав команду, кожен раз хто давав команду, наприклад, вивозити з використанням співробітників СБУ за кордон Дениса Комарницького, смотрячого від Офісу президента. А ще цікаво, хто давав команду фабрикувати справи по детективам НАБУ, Магомедрасулову і Гусарову. Обидва тоді, нагадаю, займалися справами. Магомедрасулов – Міндічгейтом, Гусаров – справою Кісіля, той депутат, якого звинувачують, що він організував схему, як всім платили за голосування. Тож запитань все більше, а відповіді немає. Повертаємось до нашої справи. Виявили дійсно прослуховуючий засіб. Під час огляду житла керівника одного з підрозділів детективів НАБУ було виявлено технічні засоби, які могли використовуватися для прихованого збору інформації. Чому така формулировка «могли»? Тому що могли використовуватися, вони використовувалися, але їх встановили. Так от, з'ясувалося, що засверлилися зверху. До речі, так само, як засверлилися НАБУ до квартири Міндіча. Власник квартири поверхом вище над працівником НАБУ повідомив, що до нього звернулися особи, які представились правоохоронцями, навіть надали якісь документи та запевнили його, що в квартирі під ним живе російський шпигун. Знову цей російський слід. До речі, те ж саме намагалися приклеїти до НАБУ, коли атакували його в липні минулого року. Рік пройшов, а методи ті ж самі. Детективам вдалося ідентифікувати одного з тих чоловіків як чинного працівника СБУ, хоча впевнений, зараз він вже буде звільнений. Притому якимось заднім числом. Це ж не в перший раз, правда? Якраз так було і з працівниками СБУ, які вивозили Дениса Комарницького. А потім всі питали: а що ж там сталося? Дійсно, а як так сталося? Як завжди. У НАБУ зазначають, що згаданий детектив бере участь у розслідуванні низки резонансних кримінальних проваджень. Можливо, навіть схожих, як Міндіч і Гейт, а може зв'язано Династія Гейт. Зокрема, щодо корупційних правопорушень у митній сфері, діяльності окремих працівників правоохоронних органів та державних підприємств. І, схоже,
хтось через це дуже нервує. Бо інакше пояснити появу цих устроїв, які знімають інформацію, неможливо. Хоча, може, у вас є припущення? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Як ви вважаєте? А може і справді шукали російського шпигуна і просто переплутали квартири? Ще дім переплутали, ще переплутали місто і може все інше теж. Ну так буває. Це ж людський фактор. Але НАБУ публічно заявляє, що будь-які спроби незаконного збору інформації про співробітників бюро є неприпустимими, і намагання дізнатися, чим він займається, що розслідує, яка інформація є, які докази маються, це можуть створити не просто загрози незалежності і ефективності антикорупційних розслідувань, а й фактично створювати проблеми для самих розслідувань. А саме допомагати уникати відповідальності тим, проти кого йдуть розслідування. Фактично, дехто з них може вчасно виїхати за кордон. Як це сталося з деякими друзями Володимира Олександровича або бізнес-партнерами, які якось дивним чином, дізнавшись про обшуки, покинули Україну. Незалежність НАБУ та гарантія безперешкодного виконання повноважень працівниками бюро є однією з ключових умов ефективної боротьби з корупцією, повідомляє НАБУ в своєму прес-релізі. І додає, усі обставини цього інциденту отримують належну правову оцінку в межах досудового розслідування. Мене цікавить тут інше. А як вони будуть пояснювати цю історію не НАБУ, СБУ, а також Офіс Президента нашим партнерам? Бо наші партнери, не приховуючи, сказали, якщо будуть атаки на НАБУ і САП, грошей для України не буде. Якщо буде атаки на НАБУ і САП, закриється перший кластер, який відкрився Fundamentals. І, до речі, там особливу увагу приділяли незалежності НАБУ і САП. А тут пряма атака. Ну що ж таке? Стає запитання, хтось, хто дав це завдання, він тупий чи він ворог України? І отут може бути два в одному. Тупий ворог України. Людина, яка, або люди, які хочуть, щоб Україна не стала членом Євросоюзу і хочуть, вважаючи, що це їм вдасться, поламати шлях України до ЄС. Не вдасться. Більше того, наші партнери дійсно можуть запустити деякі карні санкції. Але найцікавіше, коли ці санкції будуть проти окремих осіб. І от тут Володимир Олександрович може дуже бути здивований, тому що ці особи будуть йому особисто дуже гарно знайомі. А поки треба думати, бо незабаром, це тільки початок, з'явиться додаткова інформація і після них запитання у послів. І не тільки Великої Сімки, а й всього Євросоюзу. Бо їм дуже цікаво, як так сталося, що працівник СБУ має відношення до появи засобу зняття інформації, прослуховуючи засобу в квартирі детектива, керівника детективів НАБУ. А ще цікаво, чи не хотіли просто зняти якийсь компромат проти нього, а навіть не тільки зібрати інформацію, для того, щоб потім шантажувати і уникнути відповідальності ті особи, проти яких ведуться справи, розслідування. Бо це 100% дуже далеко до верховенства права, яке теж в першому кластері, який відкрила нам Європа. То я прям попкорн піду візьму, щоб дізнатися, як Володимир Олександрович буде пояснювати ці дії нашим партнерам. Хоча він і досі не пояснив ані Вероніку Феншуй Офіс, ані Династію. Чому? Запитайте його. Але нам допомагають наші партнери, тому що не хочуть, щоб впала Україна. А схоже, ті люди, які запускають процеси по прослуховуванню набушників, вони на протилежному боці. Цікаво? Мені не подобається ця ситуація. І оцей клуб веселих і кмітливих доведе країну до катастрофічних наслідків. Не можу цього допускати. Тому не забудьте поширити це відео, підпишіться, поставте вподобайку і прокоментуйте зі своїми думками, що ви думаєте зі всього цього. Дякую, що подивилися. Дякую, що підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка дійсно хоче, щоб у України було майбутнє. Це запорука того, щоб у України було майбутнє. Тому гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам. Па-па.